Відсьогодні у Вінниці запрацювало 29 пришкільних таборів. Їх відвідуватимуть діти від 7 до 15 років. Таким чином у місті планують оздоровити 5 тисяч дітей. Працюватимуть табори впродовж 2 тижнів – з 9 до 17 години. Я вже 4-й рік підряд в цьому таборі, мені дуже подобається. Ми ходимо в різні місця, ми займаємося, робимо всякі флешмоби, розказуємо свої девізи, і малюємо, граємося. Тут дуже цікаво, багато друзів. На жаль, я перехожу в другу школу, так що я тут останній рік. Для школярів передбачили дворазове харчування. У меню включили овочі та фрукти. Сирна паличка була на сніданок, чай. На обід в нас свіжі помідори, супчик гречаний, фрикаделька в соусі, макарон відварний, чай і хлібчик. Кожних 2 дні нам підвозять продукти згідно кількості дітей. У кожній школі свій керівник. Він формує оздоровчу та розважальну програму для дітей. В нашому місті є табори екологічного спрямування, є спортивного спрямування, є військово-патріотичними. Ми вирішили, що вже декілька років ми будемо працювати саме над естетичним вихованням дітей. І тому ми планували конкурси різні, це і театральні, і конкурси малюнків, і конкурси поробок з природнього матеріалу, це походи до музею, це майстер-класи. Першокласники 18-ї школи свій загін назвали капітошкою. Одні малюють стін газету, інші готуються до виступу. Ми будемо ходити кожен ранок на зарядку, їдальню. Обіцяли повезти в музей науки, в аквапарк, в ігровий майданчик. Відвідування пришкільних таборів безкоштовне. Вартість однієї путівки – 322 гривні. Її оплатять з міської скарбниці. Понад 3 мільйони гривень виділено з міського бюджету на організацію оздоровлення відпочинку дітей. Відпочинок на базі закладів загальної середньої освіти. Окрім того, 36 дітей, 4 педагоги, переможці 3-4 рівнів всеукраїнських олімпіад будуть відпочивати і навчатися у стаціонарному таборі. І 210 дітей, з числа тих, які потребують особливої соціальної уваги, будуть відпочивати і теж вже поїхали на відпочинок на узбережжя Чорного моря, місто Скадовськ Херсонської області. Катерина Мартич, Юрій Добровольський. Новини.